переможці минулорічних фестивалів, переможці ті люди, які ті колективи, які зайняли перше місце, приймають участь в наступному фестивалі. В даному випадку це Вашківецька Маланка, в якості гостей. Вашківецьку Маланку ми побачимо, вони будуть учасниками нашого, будуть гостями нашого фестивалю, але участі в конкурсній основі не прийматимуть. Щодо Красноїрської Маланки, вона так само погодилась прийняти участь.